11-річна закарпатка Б'янка стала мамою. В неї народився хлопчик. Нагадаємо, кілька місяців тому наш край облетіла новина, що в селі Гадь Берегівського району вагітна юна дівчинка. Ще у жовтні юна мама потрапила до лікарні із загрозою викидня. Проте вагітність все ж таки вдалося вберегти. Дитинка народилася 18 листопада 2021 року шляхом кесарського розтину. На першу добу життя дитинка доставлена до нас у реанімацію новонароджених. Стан дитинки при поступленні був середньою важкий, за рахунок дихальних розладів помірних, з якими ми успішно протягом 3-4 днів справились, і на подальше лікування дитинка була переведена у відділення патології новонароджених. Наразі через свій стан дитина перебуває ще в лікарні. Молоду ж маму після пологів виписали додому. Дитинка до нас була переведена на 5-ту добу життя з реанімації нашої. Стан дитинки важкий. На момент поступлення вага була 2500, на сьогоднішній стан дитинки краще, але ще трошки коливається, бо не доїдає, набирає вагу. Тому дитинка знаходиться ще у нас у відділенні на лікуванні та реабілітації. Лікарі кажуть, мати дитини періодично з'являється в лікарні та цікавиться її станом. Є мама, мама відвідує дитинку, мама приходить разом із бабкою, з мамою своєю, вона відвідує дитину, так. Вона цікавиться, скільки важить дитинка, знімаємо на мобілку, щоб вона могла побачити, так як не можна заходити в відділення. Вагітністю неповнолітньої займається поліція, адже, як стало відомо, дівчинка народила від 46-річного співмешканця своєї матері. Спершу Б'янка та її мама Рита переконували поліцейських, що під час роботи в Києві дівчинка познайомилася на сміттєзвалищі з якимось 14-річним хлопцем, від котрого і завагітніла. Однак згодом обидві зізналися, що насправді батько дитини – співмешканець Рити.